1918 рік. Кілька сотень студентів ціною власного життя намагалися зупинити наступ більшовиків на Київ в історичному бою під Крутами. 1990 рік. На тодішній площі Жовтневої революції, нині Майдан Незалежності, розпочалася акція протесту, організована українською молоддю, переважно студентами. Акція отримала назву «Революція на граніті». Кінець 2013-го. Знов молодь, знов Майдан Незалежності. Студенти вищих навчальних закладів сотнями їхали до української столиці боротися за майбутнє своєї країни. 2014 рік. Курсанти Севастопольської морської академії імені Нахімова почали співати гімн України після того, як командування наказало зняти український прапор. Душу тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького дрону. Молодь доволі часто стає об'єктом наших таких, ну, не зовсім аргументованих сподівань. Ми доволі часто очікуємо, що прийде або народиться якесь нове покоління. Нові покоління, вони насправді не народжуються і не приходять, їх слід викликати. І відтак відповідальність за молодь, ну, ми повинні всі сьогодні брати на себе. Але це має бути, власне, те покоління, яке дуже добре розуміє, що моє життя і життя моєї країни у моїх руках. Вчорашні студенти сьогодні воюють на Донбасі. Але вони намагались шляхом примирення виправити помилки тодішньої влади. Вспомнім события недавнього времени. Автономна республіка Крим – територія независимого государства Україна, которая после побега горе-президента Януковича наполняется войсками регулярной армии вашей страны и которые проводят под дулами автоматов референдум о присоединении Крыма к России. Да, и информация, скорее всего, отличается от той, которая распространялась у вас в СМИ и социальных сетях. Вам не обязательно верить каждому нашему слову. Мы просим вас лишь об одном. Сомневайтесь и проверяйте. Але отримали чітку відповідь. Ми не піднімали оружие против наших братьев. За нашу історію нам стыдно не будет. Уже сегодня мы развиваем нашу страну и делаем это благодаря тому, что в нашей стране царит мир, несмотря на внешние и внутренние потрясения. Так восхваляемая вами Америка и Европа помогают Украине оружием и боеприпасами, в то время как из России идут нескончаемые потоки гуманитарной помощи. Думайте, сомневайтесь, проверяйте. Коли ми говоримо термін «патріот», ми, як правило, асоціюємо його з певними гаслами. Сьогодні вже, слава Богу, у нас з'явилося чітке розуміння, що це людина, яка захищає свою країну. Зокрема, зі зброєю в руках, але фронтів у нас сьогодні немало, отже. Тому нам дуже потрібні сьогодні люди, які усвідомлюють власну особисту відповідальність за життя своєї країни. Відповідальність – це ключове слово для, власне, інтерпретації самого поняття патріотизму. Патріот – той, котрий бере на себе відповідальність. Непогану заміну радянські зарниці створили в Україні. Напередодні Дня Збройних Сил України в прифронтовому місті Рубіжне пройшов перший в історії України турнір з основ тактичної медицини і бойової підготовки серед підлітків під назвою «Юний парамедик». Окрім цього, по всій Україні протягом року проводяться такі військово-патріотичні ігри, як «Вояцький дух», «Юний розвідник», «Джура», «Ігри нескорених» та багато інших. Сьогодні в нашій країні достатньо уваги приділяється національно-патріотичному вихованню молоді, щоб через роки ми не отримали зрадників, що приймають військову присягу вдруге.